Відкривай все, що любиш з Мері Кей. Макдональдс. З чашки кави починаються фантастичні історії. Зробив ковток і підкорив слухачів. Наступним буде... буде Роман П'ясецький. Романе, на 5. Хап, пішли на сцену. Ну, я пішов. Бажаємо тобі закрити щось команду. Я бажаю. Я нашел свое, я нашел музыку, и я буду в ней, не знаю, пока не умру, наверное. Сейчас вот «Голос страны» — это именно тот шаг в направлении музыки, правильный шаг, как я считаю, который может привести меня к большим успехам. Для меня сейчас самая главная задача — это вот сейчас выехать туда наверх и сделать все, что в моих силах. Рахунок у честь команді буде закритий. Хороший, хороший. Чуть-чуть пережав в конце, но очень хороший. Клас, клас. Поки не почали за тебе боротися, просто запитаю, як тебе звати, звідки ти, хто ти такий? Мене звати Рома. Роман, Рома. Я сам з Львівської області. Це місто Червоноград. Навчаюсь, співаю, живу музикою, живу тільки музикою. Пробував жити чимось іншим, в мене не вийшло. Тому я тут. Ти такий артистичний був, я просто бачила повністю. Ти вийшов, зібрався, потім почав співати, потім Джамала повернувся. І ти почав такий емоційний, I wanna kiss his back, I wanna kiss his back. Хочеш повернути чиїсь поцілунки? Так, хочу повернути. Ти для когось співав, так? Так. Це було дуже адресно. Мої оплески тобі. Так. Мені саме сподобалося, що дуже від душі ти співав, дуже так чесно. Я тільки так і хочу співати. Круто, круто, круто. Мені подобається це, імпонує дуже. А ти знаєш, що в тебе насправді зараз такий вибір. Унікальний шанс, тому що і в Олексія, і в мене залишилось тільки по одному місцю. Розумієш? На самом деле, меня в музыке вдохновляет каждый из вас. Я каждого из вас очень люблю песни. Вот у вас есть прекрасная песня «Что любят цветы?»
Наверное, то, что и... Я обожаю эту песню. Спасибо, я просто нереально люблю. Так. Джамала, вас за ваши песни, ну, «Та що ви робите», это неимоверно. Дякую. Потап, ваше видение, то, что вы делаете, как вы это делаете, ну, блин, ну, это мое. Тіна Кароль теж, ваші всі пісні мені дуже подобаються, всі подобаються. Але я вибираю того, до кого я сюди прийшов. Це Потап! Серйозно? Ну, йдем. Серйозно? Команда Потапа закрила набір. Красавчик! Я дуже довго цього хотів. Ну давай, хотів, ну знаєш, маєш. Зробимо це. Маєш, зробимо. Клас! Це круто, коли чоловік говорить, я прийшов до тебе. Це цей момент слави. Давай. Дякую, друзі. Ребята, ну я вообще в шоке просто какого-то. Класс. Я все, спасибо. Сцена, спасибо, ребята. Я все, моя команда укомплектована. Моя команда протиріч. Команда молодих, симпатичних, завзятих. Тому цей сезон абсолютно мій. Все, фух, с меня уже упал Рус. Какой хороший мальчик. Отличный какой парень. Хороший парень. Невероятно. Який хлопчик. Ну-ка. Что вникаемся? Вообще с первого. Ну, Тина, вот так получилось. Раз-раз, и мы с тобой... А повторюха-муха. А? Повторюха-муха. Неужели Потап верит, что Тина в этом сезоне не собирается побеждать? Быть сзади тебя самоудовольствие, ты знаешь? О, начинает. Я думаю, что не верит. Потому что Тина очень азартный игрок и хитрый. Ребята, а вы же не настраиваетесь, нет? Выбирайте еще. Мы что, мы еще не набрали, в смысле? Ну да. Да нет, конечно, Леш, наберем.